Вітаю, друже. Не хвилюйся. Я друг. Я розумію, неочікувано побачити в своїй оселі непрошеного гостя. Але запевняю, я отримала запрошення ще дуже давно. Ним був поклик твого виснаженого та обтяженого смутком серця. Та втім, попри всі тяготи, воно все ще досить відкрите, щоб впустити мене. Я не представилась. Я літавиця. Хтось називає мене зоряним духом, інші кличуть зміївкою. А втім, легенди говорять про мене всіляке. Яким з них вірити – вибір за тобою. Можливо, тобі не доводилось чути про мене останнім часом. А втім, я певна, твої діти, бабця все ще пам'ятають мене. Так, попри те, що зараз люди майже не вірять в нечисту силу духів, магічних істот, ми все ще тут і виконуємо свою роботу. Звісно, в місті це дещо важче. Люди відірвані від природи, їх увага поглинена технологіями, а голос природи заглушений інформаційним шумом. А втім, я можу допомогти тобі. Дозволь мені зробити це. Адже було б шкода зробити весь цей шлях дарма. Дякую. Звісно, я не можу просто взяти і чарівно подарувати тобі сил і спокою. Але це і не вирішило би проблему. Натомість у мене є вирішення причини твоїх проблем. Я допоможу тобі відновити зв'язок з матінкою природою. Від неї ти зможеш черпати безкінечну силу, яка належить тобі по праву, як одному з її прекрасних творінь. Хто знає, можливо, в твоєму серці знайдеться місце для чогось більшого, ніж просто спокій. Але про це потім. Давай почнемо з воз'єднання з природою. Будь ласка, вимкни всі свої гаджети. Я відчуваю, як твоя увага розпилюється на тисячі дрібних частинок, які знаходяться де-інде. Щоб виправити це, звернемося до стихій природи. Вогонь. Дивись на це полум'я. Не так часто жителі міста можуть спостерігати живий вогонь в безпечних та заспокійливих умовах. А втім, його цілющі властивості не можна недооцінювати. Відкинь свої думки. Дивись на танок вогню. Нехай він гіпнотизує тебе і очистить твій розум. Відкинь зайві думки. Просто спостерігай, як танцює полум'я. Твої очі. Це відблиск вогню чи не зважай. Просто розслабся. Дозволь очищуючому вогню захопити твій погляд. Вогонь знімає тягар з твоїх думок. Дозволь твоїм тривогам розтанути в теплі цієї життєдайної енергії. З тим, як цей дим відлітає геть, нехай зникнуть і твої тривоги. Тепер, коли ми очистили простір і твої думки, настав час для наступного кроку. І для цього я принесла дещо особливе. Я б сказала, це магічний інгредієнт, але це не яка-небудь луска дракону чи чар зілля. Так, вибач, що розчаровую. Залишимо це відьмам.
Це проста рослина, а втім, вона дуже могутня і знайома тобі з дитинства. М'ята. Це не просто шмат зелені. Здавна люди використовували м'яту для ароматизації своїх храмів, бань, приміщень. Бо вже тоді вони знали, як вона здатна принести спокій та ясність розуму. Запах м'яти нагадує теплі літні вечори. Кохану людину, коли я була такою, як ти. Втім, зараз це не важливо. Вдихай. І ще раз. І ще один раз. Нехай цей аромат наповнить кожну клітинку твого тіла і запустить процеси відновлення. І разом з цим наповнить кожну ниточку твого розуму, даруючи йому кристальну ясність. Така проста рослина здатна зняти втому, втамувати головний біль, підняти настрій. Знаєш, я залишу її тобі в подарунок. Нехай вона допомагає тобі навіть коли мене не буде поруч. О, не переживай, в мене ще є знайома мавка, вирощує їх, тож у мене її до 100 біса. Так, вона потребує зовсім небагато догляду. Але вона щиро віддячить тебе від імені матінки природи. Пам'ятай, природа з нами завжди, навіть у найважчі часи. Вона може бути джерелом сили та втіхи. Просто дозволь їй стати твоїм провідником та другом. Що ж, прийшов час застосувати трохи справжньої магії. Як дух, я можу бачити невидиме людському оку. І я бачу те, що нитки твого зв'язку з матінкою природою зовсім ослабли. Вони майже невидимі. Ми можемо це відновити. У природи є 4 основні стихії. І зараз ми відновимо твій зв'язок з кожною з них. Для початку уяви собі воду. Уяви себе на березі річки. Нагадай в своїй уяві м'який шелест води, відблиск сонця у хвилях, відчуття мокрого піску під босими ногами. Вода така прохолодна і в той же час приємна. Спокійні хвилі змивають всі твої турботи. Нехай вода принесе очищення і спокій в твої думки. Чудово. Тепер давай продовжимо. Це земля. Уяви, як ти стоїш на кремезних, міцних скелях. Навколо тебе ліс та пишна рослинність. Під ногами мох, який має вологий земляний запах. Відчуй, як сила землі проходить через твої ступні в твоє тіло,
додаючи тобі стійкості і непохитності. Нехай земля додасть тобі сили та стабільності. Дозвай. В тебе волосся. Добре. Чудово. Давай продовжимо. Тепер уяви повітря. Уяви свіжий подих вітру на твоєму обличчі. Прохолодний морський бриз у спекотний день. Уяви, як вітер м'яко шепоче до тебе. Відчуй легкість, наче твоя душа легка, як повітря. Звільни свої думки, і твій розум набуде легкості. Нехай повітря освіжить тебе та надасть тобі свободи. Чудово. Залишився вогонь. Уяви себе біля теплого каміна або багаття. Відчуй тепло. Уяви запах диму від багаття, як воно м'яко потріскує, огортаючи тебе теплом. Можливо, ти розігріваєш їжу на багатті, сушиш промоклі шкарпетки або просто грієш руки. Дивись на танець вогню, він заспокоїть твій розум та зігріє тебе. Нехай вогонь принесе тобі спокій. Чудово. Сподіваюсь, тепер ти відчуваєш зв'язок з силами природи. А вони завжди будуть з тобою поруч і допоможуть тобі в момент, коли це буде дійсно потрібно. Просто пам'ятай про їх властивості. І тепер час завершити ритуал. Слухай мої слова. Я чую голос природи в кожному подиху вітру. Земля дарує мені силу та витривалість. Вода очищає мене, змиваючи всі турботи. Повітря наповнює мене спокоєм і ясністю. Спокоєм і ясністю. Вогонь зігріває моє серце та додає сміливості. Я відчуваю мудрість лісу в кожному дереві. Навіть ті, які ростуть в тебе у дворі. Така ж частина природи.
як і столітні дуби з лісу. Просто почуй їх. Природа говорить зі мною через пісні птахів. Я вчуся з кожного каменю та квітки навколо мене. Природа наповнює мене спокоєм та рівновагою. Я відчуваю силу сонця в своїй душі. Я приймаю енергію Всесвіту в кожному вдиху. Природа завжди підтримує мене, коли мої сили закінчуються. Чудово. Отже, ми запалили свічку, відновили твій зв'язок з силами стихій, і тепер час завершити наш ритуал. Взагалі, для нього потрібен трав'яний чай. Але я вже встигла кинути око на твоє житло, і я не бачу чайника. Ти так і живеш. Добре, але не хвилюйся, будь-який напій може служити для завершення ритуалу. Що в тобі є попити? Ну, добре. Це воно, так? Ну, давай використаємо цей енергетичний напій, щоб поповнити твої сили в усіх сенсах. Незважаючи на використання сучасних технологій, навіть такі речі можуть допомогти нам, якщо ми віримо в їх силу. Тож давай уявимо, що цей напій наповнений не лише силою хімічних складових, але й благословенням природи. Добре. Давай відкриємо його. О, ні, не переживай, дозволь мені це зробити. Не бійся за мої нігті. Сучасні проблеми потребують сучасних рішень. Тож, я дещо ношу з собою. Немає такої ємності, яку би не можна було відкрити ножем. Втім, пахне непогано, але, знаєш, наступного разу кажу тобі, як дух природи, тобі варто передивитись свої смаки в напоях на щось більш натуральне. Так, я знаю, вони обіцяють, що тут теж є щось натуральне, але я не відчуваю присутності фруктів. В будь-якому випадку. Випий це з вдячністю та щирим серцем. І нехай цей напій принесе тобі нові сили та енергію в усіх сенсах.
Ну, от і все. Ритуал завершений. Твій зв'язок з природою поновлений. Можеш повертатись до своїх повсякденних справ з новим запасом витривалості та ясності розуму. Так, пам'ятай, якщо тобі знадобиться моя допомога, просто відкрий своє серце, і я знайду шлях, як би далеко ми не були. А до тих пір ти можеш черпати сили з матінки природи, тому що тепер це і твої сили теж. Дякую за згоду на мою допомогу. Моє завдання тут завершене, тож мені час іти. Сподіваюсь, ми не прощаємось.